І з духом Твоїм. Читання святого Євангелія від Матея Слава тобі Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Або як скажеш своєму братові Дозволь я вийму скалку з твого ока, коли ось колода у твоєму оці, лицеміре. Спочатку вийме колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата Твого. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри. Боже слово, яке ми чуємо сьогодні, розповідає про перебільшення. Тому що в, якщо в око людини, на жаль, може залізти скалка, сподіваємося, що без каліцтва чи без якоїсь травми для того ж самого ока, ну то колода в око ніяк не влізе, колода більша за голову. Так що, звісно, це неможливо. Але тут є алегорія. Тут є порівняння, є спеціальне свідоме перебільшення для того, щоб передати певен зміст. Цим змістом є те, що якщо в тебе є менша проблема, то ти можеш допомогти комусь іншому. Натомість, якщо твоя проблема більша, то ти не зможеш вирішити. Натомість, ще з іншого боку. Якщо ти хочеш, щоб про твою проблему ніхто не говорив, то ти починаєш говорити про проблеми ближніх, і тоді увага переводиться на них, а не на тебе. Ну і тоді від твоєї проблеми вже увага відвертається. Та, що я кажу, не є абсолютно новим, не є якимось відкриттям. Це використовується в побутовому житті і використовується в публічному житті. Чи це буде там культурне чи політичне життя, використовується це всюди, раз по раз ми бачимо, спостерігаємо, коли з'являється хтось, той чи інший, якийсь там політичний, суспільний діяч, який починає на якусь тему говорити. І ніхто поняття не має, чому саме зараз порушена ця тема, чому саме зараз про це говориться, чому в цей момент, а не в якийсь інший. Але люди, які вже зуби з'їли на цих питаннях, кажуть, що це потрібно для того, щоб відвернути на себе увагу, або відвернути на себе хоча б частину уваги, якоїсь там критики, ну, як правило, йдеться про негативне сприйняття. І виявляється, що це все працює настільки просто, що тут найбільше підходить слово примітивно, і так саме так це працює а не інакше. І потрібно бути реалістами і вміти дивитися на ці речі ну, так досить, досить просто, тому що, як правило, ці речі вони є дуже сильно простими. Але від таких суспільних загальних речей нам потрібно відвернути увагу, адже сьогодні суть. Цього, що ми почули, це є відвернення уваги. Ми відвертаємо свою увагу і дивимося на щось, і втрачаємо свою увагу, втрачаємо свій час, втрачаємо свою пильність, і йдеться саме про це, щоб витрачати свої сили, витрачати свою увагу на те, що потрібно, а не на те, що не потрібно. Тому що, розмовляючи про весь світ, розмовляючи про, про, про проблеми всього світу, розмовляючи про гріхи інших людей, ми не можемо цим самим чином вирішити проблем інших людей. Натомість ситуація зовсім інша. Тоді, коли людина проходить якусь свою проблему, ту чи іншу, проходить якийсь гріх, проходить якусь залежність, і тоді. З точки зору вже пройденого шляху, людина каже, ось в мене була така і така проблема, такий-то і такий-то гріх, така-то і така то залежність. Я це пройшов, мені це вдалося вирішити таким то і таким то чином. Я пройшов через такі-то і такі то етапи. І тому, е -е якщо вам цікаво, то слідуйте за мною. Робіть так само, як я робив. Можливо, і ви зможете вирішити цю проблему, якщо вона у вас є. скоріше всього, ця проблема в когось точно є, бо проблема, на жаль, популярна. І тоді люди прислухаються, і хтось позбавляється від якоїсь залежності, хтось від наркоманії, хтось від алкоголізму, хтось від еротоманії, хтось від ще якихось інших речей. Їх багато і вони є. Сьогодні ми чуємо слово, яке нам дуже добре знайоме про скалку і про колоду в оці. Варто ловити себе на думці, варто ловити себе самого на слові, не інших, а себе, тоді, коли говориться якась річ, і подумати, чи це відвертання уваги від моїх проблем на якісь несуттєві, чужі. Чи заради чого я це кажу? Дуже важливо знати мотивацію. Коли знається мотивація, тоді можна розпізнати, про що йдеться, навіщо це, чому це. Нехай сьогоднішнє слово буде нам підтримкою до того, щоб ми займалися тими справами, на які справді маємо вплив. Амінь.